9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. Під час ворожих обстрілів минулої доби один український боєць загинув, трьох поранено. Російські бойовики відкривали вогонь 31 раз, били здебільшого з гранатометів, атакували на всіх напрямках. У Красногорівці поблизу Донецька пошкоджено житловий будинок. Не вщухла стрілянина і після півночі. Зафіксовано вже 4 ворожих обстріли. Неспокійно і на Світлодарській дузі поблизу окупованого Дебальцевого. Затища було нетривалим лише кілька днів, і російські найманці знову відкрили вогонь по укріпленнях наших бійців. Докладніше розкаже Геннадій Вівденко. Давно вже, давно ми з нього не працювали. Чому? Та не доводилося. Прям так сильно подавляти противника вогнем. Однак за ці дві доби довелося таки гасити вогневі точки противника з автоматів, визнає офіцер Ярослав. Ми в основному додержуємося тиші, але коли вже от прям позарез уже вони надоїли, то тоді вже починаємо, звісно, трохи відповідь давати. Ворог атакує здебільшого зі стрілецької зброї у цьому районі, переважно під прикриттям темряви. Наші припускають, можливо, у траншеях з тієї сторони відбулася двотижнева ротація. Бойовики там зараз агресивніші. Знову, значить, почали простріли стрілкового оружия. От. Где-то более целенаправленно была стрельба, где-то просто это чувствовалось, что это прострел одиночными. Можно сказать, хитро поступают, как бы тихо-тихо-тихо, вот, а потом приходы, там, РПГ у них, там, вот, копейка работает, напряженка она есть. За інформацією розвідки з цього напряму, противник намагається промацати наші сили і зухвало демонструє свою присутність. Проте загартовані українські воїни жартома називають таку бойову обстановку майже перемир'ям. Якщо раніше Світлодарська дуга проходила по зведенням штабу операції об'єднаних сил як одна із найгарячіших точок фронту на Донбасі, то тепер противник тут поводиться значно тихіше. Однак час від часу з того боку лунають вибухи. Інтервал 15-30 хвилин. Ворог споруджує нові траншеї. Бойовики підривають кам'янистий ґрунт з тієї сторони. Это обычно ведутся инженерные работы. Вот мы видим эти взрывы, пыль. Вот все. Ну, то есть вот такая же почва у них, они окапываются там и так далее. Наші воїни теж не сплять. Донецький степ, температура все ще вище 30. Поки денне затища, набивають мішки ґрунтом та місцевим сланцем для укріплення своїх бліндажів. Ви самі бачите, який ґрунт. Один камінь. Техніку собі підігнати можна, якийсь ескаватор чи щось таке? Нежелательно, тому що хоч розстояння велике, але звук чути. Можуть попасти. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Перші українсько-румунські навчання «Ріверіан-2018» почалися в Ізмаїлі на Одещині. Маневри відбудуться в дельті Дунаю на кордоні між країнами. Україну представляють бронекатери типу «Гюрза-М», навчальний катер «Чигирина», а також три катери Держприкордонслужби. Румунія надіслала річковий монітор, два катери морської охорони ВМС і катер берегової охорони. Три дні учасники відпрацьовуватимуть спільні дії, усе заради посилення регіональної безпеки. У Києві впав вертоліт. Постраждало двоє людей. Як повідомили у столичній поліції, гелікоптер зазнав аварії на Трухановому острові близько півтори години тому. На місце терміново виїхали патрульні, рятувальники та медики. Постраждалих доправили до лікарні. В якому вони стані, поки що невідомо. Правоохоронці вже встановили, що вертоліт цивільний і належить приватній фірмі. У Греції шістьох українських моряків засудили за звинуваченнями перевезення біженців. Двоє українців, які працювали на прогулянкових суднах у Туреччині, отримали по 18 місяців за ґратами. Ще четверо – максимальні терміни в грецькій в'язниці – 25 і більше років. Згідно з грецькими законами, українці отримують 10-15 років за кожного біженця на борту. Раніше в МЗС повідомляли, що близько 250 українських моряків перебувають під арештом у Греції та Італії. Більшість – за перевезення нелегалів. Україна та Греція мають намір укласти двосторонню угоду, щоб тим морякам, яких умовно або достроково звільнили, дозволили повернутися додому.
До Умані на святкування Рош Гашана приїхали вже близько 3000 паломників. Загалом на юдейський Новий рік у місті очікують 40 тисяч хасидів, повідомили правоохоронці. За словами керівника патрульної поліції Олександра Фацевича, гарантувати порядок і безпеку в місті правоохоронці Черкащини готові. Крім того, українцям допомагатимуть 20 ізраїльських поліцейських, які прибудуть до Умані сьогодні. Цього разу юдейський Новий рік припадає на 9-11 вересня. 5 років пожеж на звалищі за 500 метрів від осель. Жителі південного передмістя Дніпра вже майже забули, що таке чисте повітря. Смітник, розташований поруч, постійно горить. Зарадити не можуть ані пожежники, ані поліція, ані екологи. Чому? Розпитувала Олена Мендалюк. Я спав в маски медицинській, щоб не так цей дим. У мене я просипався, у мене в домі стоїть дим. Мешканцям Краснопілля нічим дихати ані вдень, ані вночі. Усе через сусідство зі стихійним сміттєзвалищем. Купи непотребу скидають за кількасот метрів від їхніх будинків. Щоліта все це починає тліти. Це повна газова атака. І іменно паляться відходи хімічного свойства. Тобто вонь, ну іменно хімічна вонь йде. Пластик, я не знаю, пакети. Стихійне звалище утворилося за парканом колишнього сміттєспалювального заводу. Він не працює з 2012 року, але кілька років тому тут запустили цех з переробки вторсировини. Місцеві не виключають, відходи можуть скидати і вони. Говорять, що тут привозять сміття, пластмасу з Європи, бо звідкилясь добру пластмасу не перероблюють, а погану... Походу, там спалять. До того ж, кажуть мешканці, цех працює підпільно, без жодних дозвільних документів. Чи так це, ми вирішили з'ясувати. Але далі воріт нас не пустили. Производственна компанія по производству поліетилену чи переробки? А документи є у вас? Поліцію люди вже засипали скаргами, та поки що марно. Писали і до чиновників. Нами були підготовлені матеріали і направлені в Державну екологічну інспекцію і районний совет Дніпровського району. Відповідей ми не отримали. На минулій неділі була повторна перевірка даного об'єкта. Ми виїхали, зафіксували факт наличия свалки і її возгорання. Чиє сміття в екологічній інспекції з'ясувати не вдалося. У приймальні порадили записатися на прийом до керівництва. Неодноразові звернення до вашої інспекції є як від міської влади, так і від місцевих мешканців. Ми вже тут на місці. Чи можуть прокоментувати цю ситуацію? Чи знаєте ви взагалі про стан, який там відбувається? Я вам передала ту інформацію, ну, яку мені надали, розумієте? Будь ласка, в письмовому записі. Та люди чекати втомилися і знову збирають підписи під черговою скаргою. Цього разу направлять листа до прокуратури. Ксенія Барвіненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпро. Дорога як смуга перешкод. Жителі частини Броварського району Київщини вже 2 роки просять відремонтувати місцеву трасу. Селяни бідкаються, щойно настане осіння негода, проїхати цим шляхом буде практично неможливо. Дорога Шевченкове-Русанів-Кулаженці з'єднує населені пункти Броварського району. Із 20 кілометрів автошляху – 5 суцільні вибоїни та рови. Капітально не ремонтували дорогу ще від радянських часів. Дорога в нас взагалі шикарна. Ви ж бачите, які ями, які горби, волни, літають машини в нас. Дуже ям багато. І вона строїлася давно і не відповідає нашим вже такій техніці, яка зараз їздить. Селяни нарікають, автівки ламаються чи не щодня. Найстрашніше їздити восени та навесні. Коли провалі на дорогах заповнені водою, помітити їх практично неможливо. Ходовая, все ламається, кожен рік ходовую ремонтуємо. Це ж теж воно, а воно стоїть не копійки, а самошедці гроші. Час від часу відмовляються їздити автошляхом і місцеві перевізники. А саме вони щодня підвозять 28 дітей з Кулаженців до Світельнянської школи. Якщо автобуси перестануть курсувати, село залишиться відрізаним від зовнішнього світу. Доїжджаєш до цього села, а далі душа болить за цю техніку, за це все. Спершу полагодити дорогу селянам обіцяли в Укравтодорі. Служба автомобільних доріг у Київській області обіцяла у 2017 році розпочати ремонт даної дороги за умови сприятливих погодних умов. Але так склалося, за їхніми, мабуть, переконаннями, що таких благоприятних умов у 2017 році не було.
А від початку цього року автошляхами місцевого значення опікується обласна держадміністрація. У лютому селяни звернулися туди. І чиновники пообіцяли, дорогу відремонтують упродовж 2018-го. Однак і досі жодних робіт так і не розпочали. Навіть та обіцянка, яку вони дають уже другий раз, вона не виконується на протязі року. То коли ж все ж таки відремонтують горизвісну дорогу? З цим питанням ми звернулися до Департаменту регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Київської обласної адміністрації. Утім, відповіді поки що не отримали. Юлія Касян, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Двадцять людей загинули і 70 поранені внаслідок двох потужних вибухів під час спортивних змагань у Кабулі. Про це повідомляє Reuters. Наразі відомо, що смертник підірвав себе, щойно зайшов до спортзали. Другий вибух стався трохи згодом, рвонуло в автомобілі, припаркованому поруч. Припускають, що ця атака була спрямована проти працівників екстрених служб, які прибули на місце події. Також загинули двоє журналістів місцевого телеканалу. Поки що жодне терористичне угруповання не взяло на себе відповідальності за цей напад. Потужний землетрус магнітудою 6,7 сколихнув північний японський острів Хоккайдо. 32 людей зникли безвісти, 120 травмовані. Без струму залишилися мільйони мешканців. На острові тимчасово закрили електростанції. Поблизу містечка Ацума зійшли масштабні зсуви. Підземні поштовхи зруйнували десятки будинків. Згодом сталися щонайменше 22 автошоки. Фахівці попередили, упродовж тижня сейсмічна активність зросте, тож на острові можливі нові землетруси, і це вже другий за добу. Правильно поводитися під час землетрусів японців навчають змалку. У початкових класах шкіл проводять спеціальні заняття. Як малеча засвоює життєво важливі правила, розкаже Єлизавета Журавель. У середмісті Токіо у початковій школі заняття у перших класах розпочинається із так званих уроків виживання. Місцеві діти добре знають, землетруси у їхньому регіоні – явище звичне. А тому уважно слухають класного керівника, яка проводить спеціальну лекцію. Перша година заняття присвячена великому землетрусу в Канто, який у 1923 році майже вщент зруйнував Токіо та Йокогаму. Решта уроку практична. На ній першачки опановують основні правила поведінки під час стихійного лиха. Я вже знаю, що коли починаються підземні поштовхи, я маю лізти під стіл та закривати голову від уламків. Ховатися під столом – це незначна частина того, що треба робити під час землетрусу. За допомогою рупора директор школи інформує про наступні кроки – закрити рот та ніс рукою або частиною одягу, дістати спеціальні головні убори, які захищатимуть голову, і за командою вчителя вишикуватися парами і вийти на відкритий стадіон, де найменша кількість ліній електропередач та будівель. Коли справа доходить до стихійних явищ та катастроф, ми маємо розуміти, вони можуть статися будь-якої миті. Тож ми, японці, повинні навчитися жити з цим і навчити наших дітей правильно поводитися під час землетрусу. Коли практична частина закінчилася, малеча повертається до щоденних класних занять. Влада Японії спеціально ввела до програми обов'язковий урок виживання, який мають проводити на початку шкільного навчального року. Педагоги вірять, такі тренінги значно зменшать кількість постраждалих під час землетрусів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Британія терміново скликає Раду безпеки ООН щодо справи про отруєння в Солсбері. Зустріч відбудеться сьогодні. За словами постійної представниці Британії в ООН Карен Пірс, членів Радбезу повідомлять про нові дані у справі Скрипалів. Напередодні Британії назвали імена двох росіян, яких вважають виконавцями отруєння в Солсбері. Це Олександр Петров та Руслан Боширов. В іракській Басрі підпалили будівлю адміністрації. Тисячі людей кидали каміння в споруду та намагалися зруйнувати паркан навколо неї. Масові протести в другому за розмірами іракському місті не вщухають уже третій день. Демонстранти заблокували дорогу від Басри до Багдада. Вони обурені через корупцію та безробіття. Нарікають також на неякісні комунальні послуги, перебої в електропостачанні, погану воду. Напередодні правоохоронці намагалися розігнати протестувальників сльозогінним газом. Під час сутичок загинули 5 людей. У чеському місті Плзень розбився вертоліт. Загинули 4 людей, усі, хто були на борту. Серед них 3 іноземців. За даними місцевих ЗМІ, вони приїхали з Таїланду. Літальний апарат упав на порожній завод у промисловому районі. Причину аварії нині з'ясовують.
Найбільшу у світі вітряну ферму на воді сьогодні відкриють біля північно-західного узбережжя Британії. Вона займає 14,5 тисяч гектарів площі в Ірландському морі. За розміром це як 20 тисяч футбольних полів. 87 вітряків забезпечуватимуть електроенергію майже 600 тисяч будинків. Турбіни тут теж найвищі у світі – 195 метрів. Побудувала ферму найбільша енергетична компанія Данії. Її зведення тривало 3 роки. У Софійському соборі в Києві вперше відкриють для відвідувачів оригінальні мозаїки, які ховалися під шаром фарби. Ці знахідки виявили під час реставрації мозаїк, фресок та олійного живопису першої половини 11 століття. Про тонкощі реставраційної роботи розповість Катерина Сривкова. Реставрація південної частини підкупольного простору почалася майже місяць тому. Такі роботи необхідно проводити кожні 20-25 років. Та цю ділянку собору не відновлювали з радянських часів. Ось тут на висоті майже 20 метрів працюють майстри-реставратори. Рештування надійні, конструкція не хитається, тож бути тут безпечно, якщо обережно. Наразі реставрують тисячолітні мозаїки та фрески. Вже з'явилися перші відкриття. З якихось причин реставратори радянського часу, які працювали, вони деякі мозаїки трохи так зафарбували не тим кольором, який є насправді в цих мозаїках. Для чого це було зроблено, ми не можемо сказати. Майстри дбайливо та обережно знімають стару фарбу, аби вперше відкрити відвідувачам оригінальні кольори давньої мозаїки. Ну, тут бачите смуги. Тобто золоте тло, а зверху була намальована ось біла смуга. От. Тут теж ці камінчики були замальовані червоним. Ось зараз я їх відмиваю. От обрамлення цих медальйонів всеосвітських мучеників, вони по якійсь причині були перекрашені масляною краскою, змінився цвіт. От. А зараз вже реставратори пооткривали подлинне обрамлення. Утрачені камінчики смальти за новою технологією замінюють імітацією, зробленою зі спеціальної пасти. Раніше ставили автентичні камінчики, але просто зараз це вважається вже не науково, тому що ну, ми не знаємо, звідки вони впали, там, і ставимо зовсім в нове місце, тобто ми не знаємо точно звідки. Робота на такій висоті для майстрів поступово стає звичайною буденністю. Ну, я думаю, що всім повинно бути комфортно. Мені комфортно. Науковці здійснюють не лише реставрацію, а й проводять дослідницьку роботу. Аналізують будівельні матеріали, які використовувалися на час створення фресок. Це допоможе точніше визначити вік пам'яток та дізнатися, як саме оздоблювали Софію Київську. Завершити роботи планують протягом кількох місяців, а тим часом музей відкритий для відвідувачів. Катерина Сривкова, Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події опівдні, дізнаєтеся від Олексія Фадієва. Ну, у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.